українська співачка Тіна Кароль зізналась, що не планує худнути. «Коли ти худнеш, неможливо взяти жодної ноти. Постійно прошу, щоб мені принесли ціле курча. Для того, щоб утримати сильні ноти, потрібна певна вага», – пояснила вона. Зараз, за словами співачки, вона важить 56 кілограмів. При цьому зізналася, що у 14 років важила 76. Американська співачка Селена Гомес вразила новим іміджем на музичній премії American Music Awards. Селена Гомес заінтригувала прихильників новиною. На них очікує справжній сюрприз. І таки дотримала слова – вона змінила колір волосся. Тепер темноволоса Селена – блондинка. Голівудському акторові Бреду Піту приписують роман з принцесою Монако Шарлотою Казірагі. У компанії представниці королівського сімейства він з'явився недавно на благодійному заході в Лос-Анджелесі. При цьому пара була нерозлучна. Новинка в індустрії моди. З'явилися сумки у вигляді їжі. Картопля фрі, морозиво, пончики і навіть піца. Смачні аксесуари набирають популярності дуже швидко. Відомо, що колекція буде поповнюватися новинками.